Розумійте народи, і
Спаси мене, слава Твоїй.
Спаси на віки вічні, амінь. День проживши в піснях, стану тебе святий. Подай мені, прошу, спаси. Вечері з нічю без підступу і спаси мене. Вірю в єдиного Отця, Вседержителя, Отця неба і землі, Всеодного і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народжого перерусіла віка, світло і світло маєство від Твоє Сина, роджено і сотворено, єдинозусно за це, що через нього все сталося. Він замінив нас, людей, нашу радість, спасіння зійшов із небес і воплотився в Духа Святого Марії Діви самого віку. І був розп'ятий за нас за Понтія Пілата і страждав і був похований. І воскрес у третій день згідно Писання. І вознісся на небо і сидить праворуч Отця. І другий прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І Духа Святого Господа животворного, що й до Отця і Сина і сходи, що за це і Сином Духа поклоняє і на славі, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідує хрещення на відпущення гріхів, очікує воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Пресвятає Владичице Богородице, моли Бога за нас грішних. Усі небесні сили святих ангелів і архангелів, моліте Бога за нас грішних. Святі Іване, пророче, предтече, і хрестити Господа нашого Ісуса Христа, моли Бога за нас грішних. Святі славні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліте Бога за нас грішних. Преподобні Богоносні отці наші, Антонію Теодосію, та інші чудотворці Вишерські, моліте Бога за нас грішних. Святі верховні апостоли Петрі і Павле, моліте Бога за нас грішних. Непереможна і незламна і божественна сила чесного животворного Христа, не покинь нас грішних. Боже, милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти гріхи наші і помилуй нас. Святий Боже, святий Кліпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кліпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кліпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, сини очі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від блуда. Сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Боже наш, помилуй нас. Амінь. Господи, Господи, Ти охоронив нас від усякої напасти, що приходить у день. Охорони нас від усякої злої природи вночі. Прийми жертву вечірню підношення наших рук. І сподоби нас у нічну пору без гріха прожити, без спокуси від злого, і визволи нас від усякої тривоги і страху, що від диявола до нас приходить, подай душам наше покаяння, і думкам нашим остре перед іспитом на страшні праведні судді Твоїм. Прикуй до страху перед Тобою плод нашу, і приборкай тілесні члени наші, щоб і під час мовим спокоєм просвіщалися, роздумуючи про заповіді Твої, і віддали від нас усякі помисли неподобні приста згубну, підведи нас на час молитви, щоб ми зміцнилися вірою і поступали в заповідях Твої, благоволення і милосердя народного Сина Твого, що з ним благословенніся з присвятим і милосердним животворним Твоїм Духом, нині по всяк час і на віки вічні. Ісака та Якова, що не згрішили перед Тобою, але
постановив покаяння для нас грішних, бо гріхів наших більше, ніж піску морського. Намножилися беззаконня наші, Господи, намножилися беззаконня наші, недостойні глянути і побачити висоту небесну через безліч провин наших. Зв'язано нас великими оковами залізними так, що не можемо піднести голови, і немає полегшення нас, бо ми провнівили тебе і рукали перед тобою вчинили, не сповнивши волі твоєї, не додержавши наказів твоїх. Тож нині не згадаємо, коліна і голови і серця благаємо милости від тебе, нарішили ми, Господи, нарішили беззаконня наші, не знаємо, але прохаємо, благаючи, прости нам, Господи, прости нам, і не погубий нас із беззаконнями нашими. Не пам'ятай про ти наших, і в ній твоєму не засуди нас, бо вік до безодні, бо ти, Божий, си Бог тих, що каються, і на нас вияви свою благість твою, а з великої милости твоєї спаси нас, недостойних, і будемо тебе завжди прославляти за днів життя нашого, бо тебе хвалять усі сили небесні, і твоя слава на віки вічні. Помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Силою чести животворно
наших, і вселенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоуста, Атанасія і Кирила, святого отця нашого Миколая Великійського чудотворця, святих слов'янських апостолів Кирила і Методія, святого славного, благовірного рівня апостола великого князя Володимира, святого священомученика Йосафата, святих і добропотомних мучеників, преподобних і богоносних отців наших Антонія Теодозія Печерський та інших преподобних і богоносних отців наших, святих і правих отців Архімаріани і святих верховних апостолів Петра і Павла, покровителів нашої церкви, і всіх святіших сьогодні спогадуємо, молимо Тебе, мого милостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і помилуй Промовці, нова радість,
славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Thank you.
єсте Боже наш, і тобі слави не назначаю твоїм отцем, з пресвятим благим животворним твоїм духом, нині повсякчас і на віки вічні. Нехай помилує спасе нас, бо він має чоловік одруг.